Поліція посилила охорону урядового квартала в Києві. Поліція посилила заходи безпеки в центрі Києва у зв'язку з засіданням Верховної Ради і проведенням масових заходів з 3 по 6 жовтня. Як повідомили в прес-службі столичного відомства, в ці дні за правопорядком стежитимуть 1400 правоохоронців та військових Нацгвардії. У поліції також нагадали, що в їх компетенції негайно реагувати на будь-які протиправні дії. Правопорушники будуть нести відповідальність за адміністративним або кримінальним кодексом України. Нагадаємо, у вівторок, 3 жовтня, народні депутати працюють в сесійній залі. На поточному тижні вони планують розглянути пенсійну, судову і медичну реформи. За матеріалами сайту news.gr.com.